7:31. Інформаційний випуск п'ятниці вже в ефірі телеканалу «Поділля Центр» у студії Надія Драганчук. Доброго ранку. Власні проекти презентували випускники з Хмельницької школи волонтерів. Вони пропонують оновити скульптури Миколи Мазура в обласному центрі, облаштувати місця для коріння. А одна із випускниць школи, Нора Назаревич, пропонує розфарбувати дерево у парку імені Франка і створити там фотозони. Ми хочемо зробити проєкт, таке забарвлення нашого міста. Ми хочемо розфарбувати дерева в парку Франка, щоб привернути до цього місця більше уваги, як і місцевих, так і туристів. Ми зберемо молодь, активну молодь Хмельницького. Ми використаємо вапно з барниками, щоб це було нешкідливо для дерев. Запросимо, можливо, наших знайомих художників, щоб одне дерево більш гарно розмалювати на тему відродження, а всі інші просто яскраві кольори. Нагадаю, освітній проєкт «Школа волонтерів» у Хмельницькому тривав місяць. Його випускниками стали 30 хмельничан. Детальніше про проєкти, які розробили учні школи, розкаже Тетяна Ворожцова у денних випусках новин. На другий міжнародний кінофестиваль короткого метра «Бруківка» зареєструвалася перша четвірка косплеєрів. Як пояснив організатор фестивалю Андрій Заєць, косплей – це перевдягання у костюми відомих персонажів фільмів, мультфільмів, аніме, епатажних особистостей, музикантів або героїв коміксів. Серед чотирьох зареєстрованих дівчат косплеєрок є наша землячка з Волочиська Ірина Сікорська. Її фото ви зараз бачите на екрані. Масові заходи, фестивалі, там комік-кон, американських фестивалів великих, зв'язаних з кіно, там презентаціями, прем'єрами, не обходиться без косплей-конкурсів. Тим більше в Хмельницькій області ще на такому рівні, з такими з призами, з конкурсом ще не організовувалось такого. Це цікаво і молоді, це цікаво і старшим людям. І роблять костюми, там хендмейд, там або авторські, або по улюблених героях книжок, коміксів, фільмів, серіалів. І це цікаво як і їм, так і цікаво і глядачам. Конкурс косплею цьогоріч влаштують вперше. Він відбуватиметься у другий день фестивалю «Бруківка» в суботу, 23 червня. У нас буде конкурс «Дефіле». Це все буде в перерві між показами професійних фільмів і аматорських. Професійний журі і глядацьке журі буде вибирати кращих. І за цими результатами ми будемо їх нагороджувати. Всі бажаючі, які будуть відвідати безкоштовно кінофестиваль, можуть з ними зустрітися, сфотографуватися і навіть на місці отримати надруковану фотографію. Нагадаю, міжнародний кінофестиваль «Бруківка» проходитиме з 22 до 24 червня у Кам'янці-Подільському. Цьогоріч він охопив більше 120 країн. Шорт-лист фестивалю склали 20 українських та 30 закордонних фільмів. Старт вечірку перед джазовим фестивалем влаштують для хмельничан та гостей міста сьогодні. Захід відбудеться у мистецькому дворику Хмельницької музичної школи номер 1. Там анонсуватимуть програму 5-го Поділля джаз-фесту та офіційно відкриють цьогорічний концертний сезон. Таким чином ми і відкриємо концертний сезон мистецького дворику, ну і, власне, розкажемо усім, хто купить квиточки на концерт етно-джаз-гурту «Коло Йоло», про те, як буде відбуватися джазовий фестиваль, який, власне, відбудеться 11-12 травня на двох локаціях у місті Хмельницькому. Це, звичайно, традиційно центральний майданчик біля кінотеатру імені Шевченка та майданчик біля дитячого світу. На цьому наш випуск завершено. Побачимось вже о 8:00.